СБУ ліквідувала схему продажу фальшивих спецперепусток, з якими авто могли їздити у комендантську годину. Кіберфахівці Служби безпеки заблокували на Київщині масштабне виготовлення і збут підроблених документів центральних органів влади та силових структур України. Під час розслідування вилучено фальшиві службові посвідчення та перепустки на спецтранспорт Офісу президента України, Верховної Ради України, Офісу Генерального прокурора, СБУ, Державного бюро розслідувань та МВС. Вартість однієї посвідки становила від 50 до 500 доларів США. Сума залежала від назви відомства і термінів використання. Завдяки оперативному реагуванню Служби безпеки вдалося своєчасно викрити схему і тим самим запобігти можливому використанню підробки російськими ДРГ для проїзду на автошляхах України. За даними слідства, оборудку організував працівник проєктної організації в Обухові. Для серійного виготовлення підробок використовував спеціалізовану комп'ютерну техніку установи. Готові документи виставляв на продаж через анонімні акаунти в мережах Darknet і Telegram. Гроші від замовників отримав на криптогаманці та банківські карти, оформлені на сторонніх осіб. Серед встановлених клієнтів були мешканці прифронтових районів Херсонської, Харківської та Донецької областей. За оперативними даними, зловмисник намагався збути більше 2000 фейкових перепусток. Під час обшуків за місцями проживання фігуранта та в офісі компанії, де він виготовляв підроблені документи, правоохоронці виявили партію фальшивих перепусток і посвідчень, комп'ютерну техніку, а також мобільні телефони із доказами протиправної діяльності, і ще банківські карти, на які надходила оплата за послуги. На підставі зібраних матеріалів вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру за статтею 358 Кримінального кодексу України. А це – підроблення документів, печаток штампів та бланків, їхні збут чи використання. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення.